Служба безпеки України використовує ударні морські дрони Мамай для проведення спецоперацій в Чорному морі. Ця нова розробка Служби безпеки України змінює підхід до ведення військово-морських операцій, зазначають у Службі безпеки. Мамай на даний момент є найшвидшим об'єктом в Чорному морі, здатним розганятися до 110 кілометрів на годину. Крім Мамая, Служба безпеки України використовує інший тип ударних морських дронів, а саме Сібейбі. Василь Малюк, глава Служби безпеки України, зауважив, що Сибейбі успішно атакував Кримський міст та інші російські об'єкти, називаючи його багатоцільовою платформою, що ефективно використовується в сучасних умовах. Морські дрони, які завдали пошкоджень Кримському мосту у липні 2023 року, мали бойову частину вагою 850 кілограм. Вони використовувалися в атаках на кораблі Чорноморського флоту РФ в Севастопольській Бухті у жовтні 2022 року, а також при ураженні ракетоносіїв та інших кораблів у 2023 році. Василь Малюк наголосив. Що ці дрони були розроблені протягом місяців після вторгнення Росії в Україну. Також варто зазначити, що нещодавно російська компанія КМЗ представила свій варіант ударного морського безпілотника Одуванчик, конструкція якого схожа на українські дрони.